Марш злих харків'ян пройшов сьогодні у Харкові. Більше тисячі людей з плакатами вимагали від міської влади виконати рішення суду, яке припинило дію нових тарифів на проїзд. На місці побувала Світлана Шакера. О 15-й біля мерії збираються харків'яни. Хтось прийшов із дітьми, у багатьох власноруч виготовлені плакати. Мені набридло ставлення влади до харків'ян, мені набридло обурює їхня поведінка стосовно того, що вони не виконують рішення суду. Мені здається, ціна 8 гривень за метро, 6 гривень за трамвай і за тролейбус – це неправильно, це взагалі той сервіс того не вартий. Біля мікрофону активісти виголошують вимоги. Кажуть, терпець увірвався, тож вимагають прозорості у роботі комунальних підприємств. Ми говоримо о том, что деятельность этих предприятий должна напоминать не какой-то бандитский притон, а должна напоминать прозрачные, открытые предприятия, где мы все с вами понимаем, за что мы платим 6-8 гривен. Мы должны понимать, что реклама, например, в метро дается абсолютно прозрачно. Все доходы идут в метро. Ані, извините, 90% виводяться на фірми прокладки близькій городської власті. Учора до суду активісти подали чергове клопотання. Клопотання щодо здійснення судового контролю за виконанням рішення, та вважаємо, що суд має відреагувати на невиконання судового рішення винесенням окремої ухвали. Людей збирається ще більше. Ганьба! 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 Із прапорами та плакатами вони прямують від площі Конституції до готелю «Національ», де живе міський голова. Багато і ми злі. Із такими гаслами під барабанний бій харків'яни пройшли через увесь центр Харкова. Біля готелю «Національ» люди голосно повторили свої вимоги. Активісти закликали кидати на сходи готелю по 2-3 гривні. Саме стільки містяни переплачують за кожну поїздку у міській електротранспорті. Кидайте, кому не жалко! Метро! Наостанок до дверей «Націоналю» принесли шини. Та палити їх не стали. На дверях залишили наліпки із вимогами. Наступного разу, пообіцяли, зберуться під мерією у середу, перед початком сесії міськради. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків».